вашому керунку тут много хатів було? Чи так, як ти тепер? Так, як тепер. У мене стара хата. У Тутаво була старюнька хата, така маленька, тутась батирка побудувала. У Тути Портийові теж мали старюньку хату, на тім самому місці побудувалися. То так і було. Так і було. То так була хата на хаті. Бо то з середини, напевно, село зачинало будувати. А хто був би пішов десь на якийсь город, на якийсь орний, або щось, як то треба було дітям тут отримати. Потім прийшли, не треба було нічого, відобрали по самій вугу. Повідрізували, повідбирали, нічого не твоє. І тепер не ліпше. Твориться кара якась стояла таке.